Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного каналу. Ми працюємо для вас наживо. Ну і зрештою маємо чергову оперативну інформацію. На вулиці понад 33. Ну і зрештою, як працює в цей період, коли така спека, ну і період воєнного стану, екстрена медична допомога? Чи приїздить вона в період комендантської години? Чи можна її викликати під час повітряної тривоги? Ці не тільки питання маємо нагоду наживо поставити експерту у нашій студії. А це Станіслав Лінік, він завідувач Центральної оперативної диспетчерської екстреної медицини та медицини катастроф. Мої вітання вам, пане Станіславе. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала спека плюс 33, а напевно на сонці та й може всіх більше. Ми то з вами тут під кондиціонером, але фактично на вулиці дуже складно. Чим небезпечні ці стани? Одразу, знаєте, які категорії громадян можуть підпадати під групи ризику? Ось ці моменти зараз вкрай важливі для глядачів. Так, дійсно, зараз така проблематична погода, скажімо, високі температури, вже це декілька днів триває. В нас так само це спровоковує більшу кількість викликів, зокрема громадські місця, на вулиці та й відносно в приміщеннях. Якщо не вентилюється приміщення, так само є викликів достатня кількість. Зокрема, сьогодні було на вулиці так само звернення, де люди фактично погано людям стає. Буває таке в громадському транспорті, стає, виїжджаємо. Це є свого роду, так знаєте, ну дуже погана річ, того що дуже страждають від цього всього, це хворі серцево-судинною системою. Плюс до того старші люди, які є проблеми, звичайно, є проблеми з тисками, є проблеми так само, серцевий м'яз зношується з часом. Ну, тому із цього виникає проблематика. Тому в даному випадку краще в таку спеку сидіти десь в прохолодному місці і просто лишній раз не виходити на вулицю. От ви сказали про те, що побільшало викликів. От все ж таки найчастіше це стосується гіпертоніків, чи ті, хто має дійсно такі, знаєте, хронічні проблеми із серцем, із ритмами серця? Справа в тому, що викликається безпосередньо і ті, тобто є в кого є порушення ті самі ритму серцевого, які, як кажуть народі, зриваються просто. Аритмії виникає різні, так? Так само, тобто ті самі тахікардії починаються. Це все залежить фактично від погодних умов, так що зараз триває. Так само гіпертоніки, в них так само можуть і тиски або підніматися, або звичайно знижуватися, враховуючи погодні умови. Жара, судинки розслабляються, відповідні тиски можуть падати так само до таких цифр неспецифічних, як для них. І тому це є дійсно зараз така проблематика. Взагалі, от ви сказали, що виклики є, але ще реагує на них екстрена служба. Чи знову ж це є приводом до того, що коли слухає лікар по телефону цей виклик, він одразу приймає рішення їхати або ні, надає консультацію по телефону? Справа в тому, що це в першу чергу визначається при прийому звернення диспетчера, визначають так само, який це виклик, яка ситуація сталася, тобто чи хворий свідомості, чи без свідомості, тобто оцінює ситуацію, вже від того виникає далі поява. Чи це буде просто виклик, куди поїде бригада і надасть відповідну допомогу в разі необхідності, або безпосередньо це відповідно переключається на лікаря, який консультує, який надає консультативну допомогу, і вже від того там відштовхується. Тобто результат першочергово це опитування того, хто телефонує. Зараз взагалі з приводу цих опитувань і того, хто телефонує, як, можливо, чи змінилася тривалість доїзду до того, хто чекає допомоги в період воєнного стану, чи ні? Якщо там дійсно прийнято рішення, що це є екстрено і треба їхати? Справа в тому, що в нас не змінилося нічого, ми як працювали до воєнного часу, так само і працюємо зараз, тобто якщо є критичні звернення, так само їдемо на критичні звернення, є екстрені звернення, так само їдемо, якщо є необхідність проконсультувати, консультуємо, тобто мається на увазі, щоб той самий лишній раз, коли в людини підвищення того тиску йде на 150-160, коли нема потреби виїзді бригади, тобто крім тиску нічого не турбує, то ми, звичайно, такі випадки консультуємо. От знову ж таки, не дарма сказала, в період воєнного стану є певні зміни, рекомендації з боку Міністерства охорони здоров'я, як повинні працювати, зокрема, екстрені служби. Це стосується всієї України, я так розумію, не тільки тих, хто сьогодні медики на передовій, зокрема, і вас ці зміни десь стосуються. Комендантська година, коли от понад 23-я, як ви працюєте в цей період і повітряна тривога? Що ось тут? Чи ви маєте право їхати і реанімовувати, і надавати допомогу? Так, ми їздимо незалежності наразі. Нема різниці, чи це комендантська година, чи це повітряна тривога. Їздимо безпосередньо як на екстрені, так і на критичні звернення. Тобто цього ніхто не відміняв. Фактично час доїзду не змінився, він залишається тим самим. Тобто навіть якщо вночі телефонують, то їдете. Патрульні так, вас не зупиняють і сприймають як спецтранспорт, правильно? Так, звичайно. Ми їдемо, виконуємо роботу, навіть комендантська година, коли на вулиці фактично нема машин. І так, дійсно, робимо свою роботу.
Ось дивіться, проблеми із цим пальним, які спостерігаються, плюс із цінами його. Чи забезпечений спецтранспорт, зокрема, екстрена медична допомога усіми цими засобами, саме паливно-мастильними? Тому що, ну погодьтеся, пожежники, екстрена, ну і поліція – це ті, хто сьогодні на передовій тут в тилу. Наразі ми забезпечені, наразі є можливість виїжджати, ми виїжджаємо на ті звернення, які безпосередньо надходять до громадян. Повернуся до запитання про спеку і про прохолоду. Ось наскільки небезпечно, ось цей момент я пропустила, можна зберігати от в той, ну, в період, коли ви вдома, включати кондиціонер і бути безпосередньо, знаєте, під холодним повітрям, ну а потім раптово виходити, коли там на вулиці майже 40. Тут є небезпека? От знаєте, може так раптово навіть скрутити, умовно скажу. Небезпека є, тому що йдуть перепади температури, це може бути навіть до втрати свідомості, тобто це враховувати треба, скажімо так, коефіцієнт градуса, тобто різниця фактично повинна становити 4-5 градусів. Тобто, а не 10, правильно? 10 – це забагато, тому що судинки наші швидко не можуть адаптуватися. Якщо виходите з приміщення, де температура 19-20, вийдете навіть так само 24-26, ви можете вже втратити свідомість. То це залежить від індивідуальності організму, в першу чергу. Але це навантаження створює, навіть для здорової людини. Це для кожної людини є навантаження, перепади температур з холодної в гарячу, тим більше, якщо безпосередньо знаходитесь тривалий час там чи там, то є навантаження, звичайно. І так само кондиціонером також це є фактично трошки загроза, тому що можуть проявлятися тоді різні захворювання, зокрема, це можуть бути, як кажуть народі, протягнуло. Тобто є якийсь запальний процес, виникає того самого, чи м'яза, чи безпосередньо нервового закінчення, яке може давати себе. Ну і плюс до того, як ще можуть виникати різні респіраторні, які можуть проявлятися після того чи іншого кондиціонера. Тобто різниця має бути 4-5 градусів? 4-5, фактично, так, до 6 градусів. Тобто налаштовуємо кондиціонер на градусів так 25, якщо хочемо вийти на вулицю, якщо там 30? Теоретично так, 24-25 градусів. І то, бо, як кажуть, правильніше спочатку поступово, тобто мається на увазі в кондиціонер не всіх приміщеннях, там є коридори відповідні, можна так, щоб градієнт трошки концентрації, щоб організм привикав поступово. Це стосується закладів громадського харчування, адже там зараз прохолодно і хочеться сховатися, а потім вийшов на вулицю, а там раптово холодно. От ви сказали з приводу навіть респіраторних захворювань, які приєднуються на фоні такого, знаєте, переохолодження. А ось взагалі, мабуть, що це всіх цікавить, і від 24 лютого, періоду повномасштабної війни, ми всі просто з вами в один день забули про коронавірус. Насправді він не зник і триває, і десь є поміж нас. От детальніше про це. Дивіться, скажіть, він є? От так, от просто запитаю. Ви з ним контактуєте по викликах пацієнтів, які були, наприклад, того літа? Важкі були пацієнти, пригадаємо. Так, дійсно, тоді були важкі, дуже багато викликів були, важкі хворі були, були різні ситуації. Наразі коронавірус, він нікуди не зник, він функціонує в нашому середовищі, але кількість випадків зменшилась значно. Тобто, буває таке, що ми протягом доби навіть ні до кого не виїжджаємо. Буває таке, що виїжджаємо там до 10, до 5 людей, тобто в залежності від стану, правильно? Стану, так, стану. І в залежності від тому, так само ж працюють поліклініки, які визначають наявність вірусу, того саме, беруть ті самі маски, які залишаються. Ну, тобто є виїзди безпосередньо до хворих на коронавірусну хворобу. Але ось таких страшних перевезень під киснем такого вже нині немає, фактично. Мабуть, через мутацію вірусу, який дає менше ускладнення, це теж, мабуть, зіграло роль. Вони є, але вони поодинокі, тобто фактично це може бути один місяць або один в 2-3 місяці важких хворих, коли ми перевозимо. Вони є, але це зазвичай, коли є та сама ситуація, плюс до того там є супутні. Тобто, дійсно, коли стан потребує госпіталізації і перевезення. А ви знаєте, одразу запитаю, період ось ковіду дуже, і ви знаєте, тут так як плюсом став на підсилення екстреної служби, ми пригадуємо, скільки реанімобілів з'явилося, з кисневими станціями, дефібриляторами навіть, додатковою технікою засобів захисту, коли всі повністю перевдягалися. Тепер ці машини, вони все одно використовуються, незважаючи на те, що коронавірус, ну, фактично, як такий зник. Тобто, вони необхідні, можливо, там, при реанімуванні під час ДТП. Як це, от, ваші служби? Фактично, автомобілі залишились, це все залишилось, ми працюємо так само. Автомобілі, звичайно, потрібні, тому що стане не тільки коронавірус, де потрібно кисневе забезпечення. Є різні також патологічні стани, захворювання, коли необхідна киснева подача. Тим самим є хворих на порушення мозкового кровообігу, коли є відповідні показники сатурації, так само є подача кисню. Тим самим хворих на інфаркт, який потребує цього кисневого. Тобто є навіть захворювання бронхолегеневої системи, які потребують надання кисню. Це не обов'язково, що коронавірус там вже кисень, більш нічого. Ні, є різні стани, коли потрібен кисень для
для надання допомоги. І саме так само дійсно, при якщо проводять реанімаційні заходи, так само є необхідність, то так само використовують. Тобто, вже після реанімаційні, отак. Але ваша служба все рідше вдягає ці захисні костюми. Для них це з одного боку полегшення. Я так розумію. Так, дійсно, бо тому що навіть зараз та спека, повірте, тому костюмі не дуже добре ходити, і організм також робить свої частково збої в роботі, коли буквально мокрий ходиш в тому костюмі, потім роздягатися, так само можуть бути різні приєднатися. Ви знаєте, от є інший бік медалі цього літа, і знову ж таки, оцього такого воєнного літа, багато наших і глядачів, знову ж таки, по той бік екрану, сіли на двоколісний транспорт, на велосипеди. Це дешевше, маршрутки у нас по 14 гривень, а згодом здорожчує тролейбус, тобто собі розуміємо, так, що двоколісний, він фактично безкоштовний, сів та й поїхав, а тим паче пальне, бо 58. Момент з аваріями, саме за участю власників двоколісного транспорту, як на мене, став якимось таким збільшеним. От як у вашій службі? Просто таке враження, що через кожних два дні є якась ДТП велика або ні за участю саме велосипедистів. Є дійсно багато викликів, зокрема по ДТП. Це не тільки велосипедисти, це ті самі мотоциклісти, як кажуть народі, скутеристи. Так. Вони дійсно є багато звернень. Були навіть такі, скажімо, доба, коли протягом доби ми нараховували 6-7 звернень. Це безпосередньо мотоциклісти, велосипедисти. То дійсно є з цим така невеличка проблематика. Є дійсно виїзди до тих самих велосипедистів, як по Луцьку, так і за межами Луцька, так і безпосередньо по всій області, коли не дотримуються тих чи інших правил. Буває, що бувають такі, скажімо, смішні ситуації, коли велосипедист з велосипедистом стикаються навіть, тобто і отримують пошкодження певні. Факт того, що вони є. І їх протягом навіть останнього місяця доволі таки часто зустрічаються. Бували такі навіть тижні, коли вони кожен день зустрічаються по декілька випадків. Тобто вони так, можливо, навіть і зараз збільшилися в цей час, враховуючи цю ситуацію. А ось дивіться, як ви думаєте, просто так умовно, тому що от я теж як водій, і ви як водій, знаєте, наскільки правила і велосипедного транспорту, який має їхати по правилах безпеки, треба цьому вчитися, я так навіть по-простому скажу, вміти кермувати і показувати напрямки руху. Це все ж таки порушують правила дорожнього руху, от коли навіть приїздять ваші бригади. Велосипедисти, чи як велосипедисти, так і водії, які не знають, як їм надавати перевагу в русі або не надавати. Розумієте, першочергово це кожен раз різна ситуація, індивідуальна. Але якщо кермувальник так само він має зробити маневр, він має це показати. Тобто є певні правила для велосипедистів, для автомобілістів. Так само велосипед, якщо він є на проїжджій частині, це також рахується фактично транспортним засобом. Учасник дорожнього руху, так, звісно. І відповідно тут вже треба враховувати, розраховувати ту саму відстань, дистанцію. Тобто як, щоб не зачепити велосипедиста, якщо це автомобілісти. Так само велосипедисти повинні показувати рух. Тобто куди вони повертають, направо, наліво, чи взагалі просто прямо їдуть. Навіть якщо минає той чи інший автомобіль. Бо фактично, якщо він робить різкий рух вліво, так само автомобіль його може зачепити, збити. Так, пошкодження можуть бути незначні, але результат може бути і різний. Зокрема, і не дуже добрий, скажімо. Тому в даному випадку я першочергово звинувачувати нікого не буду, але скажу так, що потрібно дотримуватись правил як для велосипедистів, так і для автомобілістів, враховуючи, що вони необхідні, бо без них будуть і випадки, і частішати, і далі. Ось навіть останній з випадок перехрестя Карпенка Карого і Задворецької, якщо я так не помиляюся, саме перетин цих вулиць, там одна з таких з найбільших аварій була, де мотоциклісту розчавило ногу. Я так розумію, що там була навіть ампутація кінцівки. Це в лікарні, мабуть, більше скажуть, але врятували ваші медики. Так, наші відповідно прибула на виклик, доставили хворого з наданням відповідної допомоги. Так, дійсно, там така специфічна розчавлена рана. Далі вже будуть це визначати безпосередньо лікарі, які його будуть надавати далі допомоги лікувати. Ви знаєте, були випадки в нічний час доби, що стосується скутеристів та мотоциклістів, не кажу, що в межах нашого міста, в області, коли в'їжджали в блокпости. Тобто, саме ось ці опорні такі пункти, де нині наші бійці охороняють нашу безпеку. Цей момент, я впевнена, що ви про це знаєте. Були випадки, я тут не буду спорити, не тільки, що велосипедисти, навіть автомобілісти були, що в'їжджали в ті самі блокпости. Першочергово, це недотримання швидкості, і другочергово, бо, можливо, є такі випадки, не буду стверджувати. Стан алкогольного сп'яніння може так, бути. Так, який має своє значення, але це вже визначається після детального огляду. Ось, до речі, все ж таки, побільшало, на вашу думку, ДТП саме за участю в стані алкогольного сп'яніння?
скажімо так, запідозрити ми можемо алкогольне сп'яніння того чи іншого пацієнта, але достовірного знаку алкогольного це вже відповідно йде наркодиспансер або лікувальні райони лікарні, які мають на це дозвіл, або відповідно береться кров на аналіз, на наявність етилового в крові. В даному випадку ця кілька категорія людей фактично може бути і збільшена. Чому причина, не знаю. Ну, в випадку взагалі, от коли на вулиці багато людей без поважної причини в стані сп'яніння, на даний момент достатньо. А ось, до речі, сп'яніння і спека – це небезпека? От навіть вийшло в такий рядок, знаєте, римований. Звичайно, тому що першочергово багато хто вживання йде алкоголю, потім йде наступне – водойми йдуть купатися, а в результаті не дуже добрі наслідки. От за попередню добу, наскільки я знаю, три людини, де відповідні служби знайшли просто потопельників, яким не надавалась навіть допомога, тому що вони пропали, ніхто за них не знав. Ось, до речі, пригадаю, Тремнівські ставки, там шукали 35-річного чоловіка, майже з вечора, а вже ж потім під ранок, наскільки мені відомо, знайшли. Тобто це один із, а ви вже кажете навіть про двох інших. Так, і були випадки. Наскільки мені відомо, вчора був випадок в Цумані, там знайшли, він вже плавав у очереті, тобто вже фактично невідомо взагалі, коли він це все сталося. Були випадки, коли і наші бригади виїжджали, це було, зокрема, декілька днів назад в Холоневичах виїжджали, там, на жаль, безрезультатно, тому що реанімаційні заходи результату не дали. І, звичайно, от на Теремнівських ставках, де було вже два випадки. Один випадок – це коли потонула людина, а інший випадок – коли побачили, що людина тонула, рятувальники вчасно її витягнули, почали надавати допомогу, потім приєдналась наша бригада, в результати людину завезли відповідний лікувальний заклад живою. Ось, до речі, зараз про цю ситуацію ви сказали про те, що бувають випадки, коли вже реанімаційні заходи, вони вже, знаєте, ну не під силу медикам повернути людину до життя. Mm-hmm. Скільки часу є, коли людину витягують, коли вона от умовно захлинається в воді, так? Іде вже там фактично на дно, до от моменту, коли її витягнуть, щоб її відкачати, ось такими простими словами. Бачите, тут специфічна також ситуація, тому що кожен організм індивідуальний, але вважається, що коли йде зупинка дихання чи серцебиття, 5-6 хвилин, потім наступає смерть мозку. Ну, тобто, фактично, до 10 хвилин, але результат, ну, скільки показується і практика, і все, що результат далі безрезультатно. Тобто, до 10 хвилин? Теоретично 5-6, тобто, коли головний мозок ще може функціонувати. Але в даному випадку, скажімо так, людей, які йдуть купатися, їх не знаходять, або вже потім починають виявляти, коли вже пізно занадто. Тобто, коли купалися, тут не бачать ніде знайомі. Вже там, не вроде, то, що 5-6, там півгодини вже не видно. Невідомо, скільки часу. Невідомо, і безпосередньо так само, як Теремнівські ставки, побачили, що людина фактично, так скажемо, вона не купалася, не борсилася, чи як пояснити, я не пойму. І далі, ну, зникла, його просто зникла. Так, дійсно, там хлопці, які працюють рятувальниками, вони його почали шукати, але в результаті не знайшли, потім підключили ДСНС. ДСНС шукали, не знайшли відразу, ну, але дійсно на ранок тільки знайшли тіло вже. З приводу тих, хто сьогодні відпочиває ось на водоймах, от ваша така порада. Одразу при такій ситуації, щоб вберегти час, потрібно телефонувати до вас на екстрену службу чи пробувати надавати домедичну допомогу, або комусь телефонувати, а комусь, хто вміє це робити правильно, надавати домедичну допомогу, аби людину повернути до життя. Це треба поєднувати. Поєднувати в якому плані? Тобто, якщо людина витягнута з водойми, дійсно, там не одна людина буде. Ну, в рідких випадках, коли одна людина, як навіть якщо... Рибалка, умовно. Умовно, якщо навіть і одна людина, одночасно можна телефон гучномовець поставити, проводити реанімаційні заходи. Тобто можна це поєднувати. Підказують, що робити? Диспетчери. Ваші, так. Так, звичайно, це підказується, як ставити руки, як робити оцінку того самого дихання серцебиття, чи вона дійсно є. Якщо людина не може, то просто рекомендуємо нажимати на грудну клітку, відповідно, робити ті самі реанімаційні заходи. Якщо є декілька людей... Штучне дихання фактично, так? Дихання більш, скажімо так, натискання на грудну клітку, дихання не рекомендоване, тому що різна може бути ситуація. Це може бути, людина може просто відригнути, може бути різна ситуація. Тому краще, якщо немає, ну, людей ж, якщо є там медичні працівники, може бути захисні клапан, маски, тобто, які використовують. Але це вже інше. Ми просто, ну, просто про людей. Побутова ситуація. Побутова, так. Тут в даному випадку хоча б нажимання на грудну клітку, відповідно, і це вже свого роду робить часткову вентиляцію. Тобто, це як серце качається, і частково при натисканні вентилюються легені. І вода відходить, якою, наприклад, частково, людина напилася. Частково. Тому в даному
цьому випадку, якщо є двох і більше, це один робить реанімаційні, інший викликає, це все фактично займає час дуже мало. І в такій ситуації рекомендується чітко назвати адресу, де знаходиться. Якщо це знаходиться той самий ставок десь віддаль, там, наприклад, біля села, то вказати, що віддаль. Якщо є можливість, нехай хтось зустріне ту бригаду, тому що є різні ситуації, коли бригада їде, проїжджає все село, додзвонитися до тієї людини, викликає, що не можна. Як далі діяти, ніхто нічого не знає. Тому прохання, якщо є такі ситуації, першочергово це один надає допомогу, інший телефонує, це все повинно одночасно відбуватися. І третій, відповідно, якщо є третя людина, йде зустрічає бригаду. Ну, ось бачите, маємо вже таку навіть процедуру дій. Як ви думаєте, ну, наприклад, уявімо собі село, ви ж не з Луцька їдете, диспетчер визначає, де найближча є машина, правильно? Так, орієнтир для викликаючого, а для нас це безпосередньо там населений пункт або біля населеного пункту орієнтир. За 10 хвилин можна встигнути долетіти? Це враховується першочергово відстань і дорожнє покриття. Ну, бо правильно, якщо якийсь ставок серед поля, то попробуй його знайти. Якщо це фактично, є такі моменти, що навіть легковим автомобілем можна і не доїхати. Це треба так само, ти саме керівник бригади, або бригада сама бере обладнання на собі, несе до того форгу, якщо вже виникає ситуація, якщо вже немає нікуди ніяк подітися. Ви знаєте, от всі ми десь в період цієї війни зіштовхнулися з уроками або ж з практикою тактичної медицини. Насправді дуже необхідна штука в нашому житті, яка може знадобитися не тільки під час війни, але й під час цього відкачування людини на водоймі. Проводите ви безпосередньо як медики екстреної медичної допомоги десь на місцях? От знову ж таки, навіть на тому самому, знаєте, пункті рятувальному на Світязі. От як це відбувається? Першочергово ми тільки почали свої військові дії, ми почали там багато, скажімо так, надавали таких навчань, багато надавали моментів, так як з наданням допомоги. Потім прийшло дійсно це умовно вчити тих самих дітей. Навіть не обов'язково там молодших, а старший має на увазі. Так само того року розповідали, цього року частково це розповідається, робляться по районах так само, де є водойма, велика кількість. Ну, щоб люди хоча б розуміли, що робити, а не так, що в трубочку тільки одне кричати і приїжджайте. Ну, тобто, щоб хоча б самі прості ази реанімаційні. Прості, елементарні, щоб люди розуміли. Розуміли час, розуміли ось ці моменти, скільки є часу, як його треба не гаяти і як треба тримати себе в руках. Все ж таки, шукаємо людину з холодним розумом, знаєте, щоб він і координував дії, і зміг вберегти життя навіть тим, що він спокійний. Погодьтеся. Так, треба першочергово, це, як кажуть, здоровий густ, і вже від того відштовхнутися. То чітко виконувати ті дії і виконувати те, що говорить, а не просто, як кажуть, щоб була різні дії у кожного. Дивіться, ситуація загибелі дівчинки на Світязі. Це пов'язано з відпочинковим сезоном, необережністю, знаєте, тим, що діти вибігають на дорогу. Там аварія дорожньо-транспортна, але знову ж таки Світязь, знаєте, сприймається за ситуацією, коли є моменти з потопельниками. Тут ситуація трошки специфічна, тому що в даному випадку ніхто не може чітко сказати, це будуть вирішувати відповідні органи, як там, чи дитина вийшла на дорогу, чи не вийшла, чи виїхала, чи яка ситуація сталася. Не можу точно стверджувати, але факт того, що дитинка загинула, це факт. І травми там на дорозі це було саме, так? Фактично так, і там були травми несумісні з життям. Є інша небезпека влітку, яка ховається не тільки в спеці за вікном, яка нині, і в водоймах, вона ховається в лісі. Дозволили збирати дику роси, сюди входять і гриби, так і ягоди, на території тих регіонів, де їх найбільше, це і Камінь-Каширщина, і Ковальщина, і інші райони нашої області. Приймалося рішення обласною військовою адміністрацією, але ліс – це є небезпека. Недарма ми знаємо, що цього року заборонили взагалі ходити до лісу. Дивіться, не про пожежну небезпеку, а те, що може ховатися в траві. Чорниці продаються, значить, люди ходять в ліс. Скоро підуть гриби, якщо буде, знаєте, можливість в нас безпечно їх збирати. Ось так скажу. Яка небезпека є в лісі? Тим, хто прозабув, що вона там є. Фактично воно може бути знаходитися як в лісі, так і безпосередньо біля лісу, тобто в якихось таких рослинностях. Ті самі плазуни, вони зараз активні, тобто коли жарка погода, так як зараз воно триває, так дійсно є воно активність. Ми в даному випадку вже два випадки у нас було. Першочергово це було Пошацьку, але це було раніше, тільки коли сонечко трошки стало тепліше. І буквально на вихідних ми дитинку завезли 3 рочки, яку вкусили плазун, гадюка. Тобто ми доставили її безпосередньо в обласну дитячу лікарню, там відповідно з наданням допомоги.
дещо кусила та гадюка, не можу стверджувати, але факт того, що ми дійсно доставляли цю дитинку, це було. І дійсно зараз багато в лісі можуть бути не тільки плазуни, можуть бути різні комахи, зокрема так звані оси, які живуть в лісі, вони кусають і можуть спровокувати ту саму алергічну реакцію. І хто хворіє алергію, це трошки так специфічно може, повинен собою носити протиалергічні препарати. І тому в даному випадку небезпека в лісі може бути від так само від плазунів і комах різного генезу. Вони ж нікуди не зникли, незважаючи на те, що війна, воно все, знаєте, на місці, природа своїм життям живе. Так. Завжди ми говорили про те, що є така рятувальна сироватка, знаєте, проти змійного яду, яка використовується безпосередньо екстреною службою. Ми не вводимо ніякі анатоксини, не вводимо ніякі протиотрути, ми просто ведемо по протоколу, згідно того, згідно як воно сталося. І виконуємо так, як в нас воно все прописано. Ну і безпосередньо лікувальний заклад вже надає допомогу, так, правильно? Так, вже якщо там є та чи інша ситуація, це вже лікувальний заклад виконується, маніпуляція. Тобто проти отрути не вводять безпосередньо медики? Ми не медики. Вводимо, воно в нас... А раніше таке було? В нас ми не вводили, в нас такого не було, це вводиться безпосередньо в лікувальному закладі. Але треба бути обачним, тому що за дитину 3 роки, бачите, цей факт ми вперше почули в нашому ефірі, що така ситуація трапилася. Можливо, навіть біля водойми це може бути. Не буду правильно стверджувати чітко, тому що батьки вже везли самі в лікувальний заклад, ми пригадано надсилали на зустріч батькам. Тут теж може бути небезпека в тому, що людині, якщо навіть вона пішла по ті самі чорниці, прийдеться надавати собі допомогу або викликати швидку самотужки. Теоретично. Тут ми погодимося, що вона буде серед лісу сама. Ну або не забуваємо вдягати високий одяг, правильно? Чоботи – це першочерговий захист. Звісно, якщо плазун на знизу, тобто по траві чи по землі, він фактично вище коліна не кусає. Тому чоботи – це саме оптимальний варіант для захисту. Так, я розумію, що спека, що в них не дуже добре, але факт залишається фактом. Ні в якому разі, щоб ноги не були відкриті, тому що це ще гірше стає, тому що кус чітко видно тоді. І, звичайно, одяг, щоб самий одяг не прилягав до тіла, був широкий. Тобто, і навіть якщо буде укус, він може просто на одязі фактично залишитися і все. Ну от ви знаєте, зрештою, на сам кінець, щоб вже підсумувати ситуації, які стосуються з літніми небезпеками, мені здається, що ще один момент, який ми оминули, це кишкові проблеми, які з'являються теж влітку. Тому що, от погодьтеся, сьогодні з ягодами, фруктами і всім, що продається на ринку в спеці плюс 30 і більше, може нести небезпеку. Правильно? Звичайно. Нема значення, це ягода, чи це фрукт, овоч, нема різниці, все воно несе... М'ясо, риба. Так, воно несе свою небезпеку, це те саме можуть виникати кишкові інфекції, зокрема. Це не обов'язково, що там зірвали той овоч не там, де треба. Ні. Справа в тому, що овочі фактично ростуть де? Ростуть в відкритому середовищі. Може бути інша ситуація. Може комаха якась ту інфекцію принести. Може просто пташка якусь інфекцію. Тобто це не залежить від того. Тому рекомендації по максимуму – це першочергово мити ті самі овочі, фрукти, ягоди, мити, обробляти відповідно і вже від того далі відштовхуватися. А кишкові інфекції, так, дійсно, вони можуть бути, вони тривають. Зокрема, ті самі виникають нітратні вони інфекції, коли овочі дуже сильно оброблені. Їх ніхто не минув, і вони залишаються. Ви знаєте, пане Станіславе, на сам кінець, все ж таки ситуація з Кременчугом, вона всіх налякала. Вчора ми в цій студії говорили з Ігорем Поліщуком, Луцьким міським головою, про те, що дійсно на період повітряної тривоги не можна перебувати в торгових закладах або ж в супермаркетах. Тобто це вже є ось така безпосередня засторога для усіх, або спускатися в укриття. Дивіться, от просто на сам кінець, нікому це, дай Бог, не знадобиться. Під час обстрілів, навіть коли буде звучати повітряна тривога, не дай Бог це буде на території Волині і прилеглих областей, швидка допомога працює? За вашими протоколами і наказами? Це специфічна така ситуація, тому що, надіюсь, такого не буде, але це все буде відбуватися по певних, скажімо, протоколах. І як воно буде діятися, це буде в кожному випадку індивідуально. Наразі я не можу так стверджувати, що конкретно, але це буде в окремих випадках індивідуально. Ну ось мала нагоду про це і не тільки наживо говорити в ефірі зі Станіславом Лініком. Нагадаю, він завідувач Центральної оперативної диспетчерської екстреної медицини та медицини катастроф. Я вам дякую. Вам зменшення, знаєте, кількості викликів, які би стосувалися взагалі і панічних атак, і всього, що стосується зараз в зв'язку з літньою спекою, ну і миру нам, і безпеки за вікном. Дякую вам. Дякую, і вам дякую. Не перемикайте 12-й канал, намагаємося запрошувати людей, які нададуть оперативно, актуальну, ну і головне, перевірену інформацію наживо. І усіх закликаю, раптом не подивилися цей ефір до кінця, зайдіть на наш YouTube-канал під назвою 12-й канал. Саме там усі наші ефіри зберігаються, аби їх вкотре переглянути і отримати для себе доступну інформацію. Ну а ми з вами побачимося згодом.